Близько півроку тому громадські активісти вимагали від влади прийняти закон про люстрацію. Останній, на їхню думку, мав очистити чиновницькі лави від тих, хто працював за режиму Януковича. Нині, коли закон вступив у дію, він знову збирає на площах міст обурених представників громадськості. Закон приймався дуже швидко, мало обговорювався у громадах міст України, у державних організаціях, у громадських організаціях. І, на нашу думку, цей закон слід іще допрацьовувати, особливо механізми його виконання. Неприйнятним, говорять учасники мітингу, є списочне застосування закону. На думку громади, до кандидатури кожного чиновника потрібно мати особистісний підхід, зважати на його досвід роботи, позитивні здобутки у діяльності. Велике невдоволення у полтавських активістів, зокрема, викликало потрапляння до люстраційного переліку очільника ОМВС Полтавщини Івана Корсуна. На їхню думку, часта зміна верхівки обласної міліції грає зовсім не на користь місцевій громаді. Те неправильно, що начальники міліції мінялися кожен рік. Як з свого досвіду кажу, начальник УВДН, любий керівник любого рівня повинен пропрацювати 3 роки, якщо його до цього часу не вигонять. Підтримує цю думку і ветеран міліції Михайло Притула. Чоловік 40 років пропрацював в органах внутрішніх справ. Нині розуміє, наскільки важливо не нашкодити законом про люстрацію порядним людям. Хотілося б, щоб на сегодняшний день правительство и президент, если не отменили закон, так изменили его, дополнили для того, чтобы не попадали под люстрацию работники милиции, которые честно служили и служат в настоящее время на благо України. А от кандидатуру майбутнього начальника міліції, кажуть учасники мітинга, потрібно обов'язково узгоджувати з громадою. Ми би хотіли бачити фахівця, якому довіряє громада. Громада буде голосувати за того, кому вона довіряє, а не конкретно лобіювання яких-то кандидатур. У підсумку мітинга його учасники склали звернення до президента України, уряду та міністра МВС з проханням припинити дію недосконалого, на їхню думку, закону.